Термін закону передбачений 5 днів. Ми на третій день офіційно оприлюднюємо результати виборів. На посаду голови переміг Сухомлін Сергій Іванович з результатом 51,368. Тобто це дає розуміння, що другого туру не буде. По депутатам обрано 42 депутата до Житомирської міської ради. Від пропозиції «Слуги народу», «Батьківщини», «Європейська солідарності», «Сила та честь» і «Опозиційна платформа за життя». По закону ми маємо рахувати від загальної кількості виборців, які прийшли на дільниці. Якщо ми візьмемо загальну кількість, то у нас буде 51,368, а якщо ми віднімемо від неї ті бюлетені, які не прийняті до розрахунку, і порахувати, то буде 52,6. Але законом, виходить, всі виборці, які прийшли і проголосували, враховувати всі голоси.